Что, пришла посылочка? Да, посылочка. А что ж там такая? Конфетки. Что это такая? Кетти. Что ж это такая красивая? Це тобі подаруночки? Це не отут. Тянеш отут за візик? Ось тут, отут де. Отут. Тяни за бантик. Як відкрий? Тобі ні, я тобі їх не дам. Ось дві резиночки в подарок. Воно, резиночки тут для тебе. А Кетті ні, ти ж знаєш. Ти ще руки тим паче не мила. Ти руки мила? Ну, то бачиш. Зараз, подожди, бо тут таке щось. Таке щось нав'язали. Ну, я що ж це таке? Ух ти, це водонепроникний. По калюжах бігати. Ого, сталося класне. Тільки розовики знайти. Такого цвіта, що бачимо. Ну, можна чорного, наприклад, можна жовтого. Клас, такий матеріал приємний. Так, да, він а будеш міряти? Водонепроникний. Міряти будеш? А там, ще, ну дивись, у пакетику показую, що там. Ого, це тобі носочки такі купили. Це мамі, дивись, ведмедик. Ой, який ведмедик милий. Це зайчик. Зайчик, да. Ваня. Ти носоць, да, в тебе є носочки, а це а ще одні новенькі. Такі будуть. Дивись, сердечками такі височні. Є носочки. А кінці одразу. І резинки ж тут були. А резинки, диви, які, а ми одні купили. Теді. Да, вона ж остальні не захотіла. Ножнички треба, ножнички. Ну тут, а тільки ножнички тут треба. Зараз ножнички принесемо, а медведики, диви, які. Ух ти. Давай, а ну давай. Ні. Давай пробуємо. Ти хочеш нові поміряти? Ні. Ой, дитинка. Каже, що ви мені суєте старі, як я хочу нові вдіти. Ці теж взагалі-то нові, перший раз вдіти. Давай. Ой, які класні. Ще один. Та подожди, ну, зайка. Ще один? Спіши так. Ух ти. Ой. Клас! Ой, тепленько? Тепло тобі? Так, так. Ай, все. Ай. Прикольний, да, комбіз?